Давай, зараз вивіт. Безперечно, надії виправдали, поставили за мету дійсно зібрати кошти для армії, для того, щоб потім їхати потреби. Але найважливіше, поки що ми конкретно не можемо сказати, на що саме, це залежить від зібраної суми. Повністю всі кошти будуть передані армії, чи, наприклад, частина коштів буде покривати витрати на організацію заходу? Частина буде покривати на витрати на організацію заходу, зокрема, там, є такі моменти, зокрема, Моторола, знову ж таки, і все інше, буде потрібно. Окрім того, волонтери в Майдану, вони кожен з своєї кишені потрібно зробили суму, це все. Вони свої власні не будуть покривати, але ті, які вже потребували організації і все інше, які, я думаю, що якщо, знаєте, начебто брали борг, потрібно потім повернути, то це буде йти зібрані кошти. Стосовно кількості учасників на автоперегонах, їх близько 45. Реєстрація для участі в автоперегонах від 100 до 200 гривень, залежно в який двигун, автомобіля.